Моє ім'я Христина, Христина Дьякон. Я із роду Левичких. Кощ Левичкий, мій дід. Мої бабки я не пізнала. А ще я мешкала з моїм дідом і з моїми родичами 3 місяці в Львові. Я ще родила в Львові, в дому в Кощі Левичкого. То був дуже короткий час перед війною. Мала 3 місяці, як ще починала війна. І мої родичі мусили вернути до свого дому, бо мешкали вже на Шлеску. Мій тато працював в горництві, був інженером на копальні вугля. Я пам'ятаю, ну, трудно сказати, що я щось пам'ятаю, то я то так якось тепер видобиваю з свого серця, своєї душі, що як то було там. Знаю, що дід мене дуже любив, і я, ну, я також, ну, то десь. Думаю дуже о ним, і в моїй пам'яті, в моїм серці є. Розкажіть про маму. Про маму. Моя мама, дочка Костя Левичкого, Ірена. Ірена, вона родилася 4 жовтня 1900 року. Студіювала в Відні і там робила докторат. Докторат о українцях, їх життю і боротьбі, в яких боротьбах, в 1848 році в Відні. Коли в Львові, в 20-х літах, пізнала в бібліотеці мого тата, котрий студіював в Чехах. А потім працював на Шлеску, українець, діакон. Вийшла за нього замуж. Ми замешкали потім вже на Шлеску. Коли я мала ще уродити в 39-му році, то мама приїхала до Львова, додому свого батька, Костя Левичкого. І там я ще уродила. А коли зачинала ще війна, то ми виїхали, власне, на Шлеск, до свого дому. Друга дочка Костя Левичкого, Дарія, вона була старша о кілька літ від моєї мами. І вона співала, була співачкою, грала на фортепіані. І вийшла заміж за адвоката з Яворова, Володимир Неділка. Трета дочка, Марія Ханкевич. Вона, пам'ятаю, була дуже, дуже хора. Артритизм такий, що вона не могла ходити. Чи так, як я пам'ятаю, то цілий час лежала в ліжку. Була іще сестра мами Стефанія, чи Софія Стефанія. І п'ята дочка, котра жила дуже-дуже коротко. Ті дві сестри, Дар'я і Марія, вони приїхали також на Шлеск по війні. І не мали де ще подіти, і приїхали до нас. Ми просили, щоб замешкали з нами разом. І ми разом мешкали багато літ, ми були разом. Але Марія умерла в 47-му році, в квітні, 17 квітня. Це був такий тяжкий час для нас всіх. Дар'я Неділка, старша від мами, сестра, вона
Jakoś tak u nas w domu był fortepian, dużo dobry, taki Bezendorfer, taki stara mechanika, dużo dobry instrument. I moja siostra uczyła się u tety Darii grać na fortepianie, no i potem ja także uczyła się. No i, nas było dwie, ja mała jedną siostrę, Oksana, Tamara, a ja jej Krystyna Olcha, po mojej babci, mam takie imię. Moja babcia Olga z Ogonowskich, Lewiczka. Moją babciu znaję tylko z opowiadań. Dużo, dużo bohatych. Dużo kocham ich. Mama щось про Львів розказувала вам? Про Львів. По Львів, так, та розказувала. Аж так, що, ну, місто дуже, дуже багате, гарне. Люди, багато націй. І мої родичі були все за таким, за тим, що такою, ну, якось згода. Щоб всі в такому покою Божому жили, всі нації. Мені приятелі дуже, а такий приятель дому, котрий приходив часто до мого діда, до бабчі, до нас, був, як сказати, арцибіскуп, як митрополіта, так? Митрополіта Львова, так. Приходив до бабці митрополіта Львова Андрій Шептицький. Він хрестив мою сестру. І мене то не пам'ятаю, наче не знаю, так, бо вже туди, в тим часі, то він вже був дуже таким старшим віці. Я не знаю того, чи. Тепер не пам'ятаю, чи як родичі мені казали. Але приходив додому і я чула о ньому багато. Такий то знакомитий, знаменитий чоловік є. Такий багато добра зробив. Ви цього разу перший раз приїхали? Я приїхала перший раз. Для мене я все є така нереальним такий тепер клімат, бо стільки ще довідала о моїм і дідах, і як Огоновських фіг рідці чили. Ну то я єдним таким все для мене є таке дуже. І свіже, і старе, бо я то все чула, а тепер я дотикаю того. Так що то є для мене таке, дуже таке важна хвилина в моєму житті тепер. І так собі кажу, що хотіла б мені ще приїжджати тут до Львова, почувам таку потребу, що я поїду. Повинна багато ще побачити ту і почути. Своїм життям, моїм життям.